Вітаю, з вами Бурсук. Хто скарбошукач, або хоче стати скарбошукачем, хоче розуміти, який прилад йому краще придбати. Так ось, відверто, коротко і аргументовано випробування багатьох скарбошукачів, з якими я спілкуюся, тестерами, це давно всім відомо, плюс мої тести і практика, підіб'ємо, що в нас до чого, які плюси, мінуси, чи який прибор краще. Що стосується безпосередньо еквінокса. Розпочнемо з конструктиву. Неодноразово казав, цей підлокотник старого типу, за широка ручка, конструктив, дно. Вага доволі задовільна, кіло 350, якщо я не помиляюсь. Далі, Deus 2. Конструктив, ну, рівень топ. Вага, кілограм з копійками. Просто супер. Далі. Це підважкі ґрунти, якщо у вас чорноземи чи чиста глина, не глина з піском. Це і під легкі ґрунти підходить. В чому суть? По-перше, на важких ґрунтах цей буде стабільний. По-друге, він не буде зачорняти цілі в цьому важкому ґрунті. Зрозуміло? Цей буде мати більшу глибину, але на важкому ґрунті потрібно буде його стабілізувати, і чи збавити, чи буде зачорняти цілі, користі принесе менше. Шукати можна тим і тим там, але обирайте вірно під себе інструмент. Поїхали щодо різних ще моментів. Цей боїться телефонів, але супер чутливий до дрібних цілей. Як я Деуса не розкачував, в тому числі останній дзвінок із прісного пляжу, з дев'ятою катушкою, що не робили, нічого не могли зробити, щоб наблизитися до еквінокса шістеркою по дрібних цілях. І практичний захід, і тому подібне. Тобто дрібні цілі підтверджують пляжі, поля, що еквінокс краще. Але на пляжі потребує малої катушки. Тепер, тут у нас на 15 см скіфський наконечник сімечка, тут ауреус золото у нас, на глибині 20 см, якщо не хочу 25. От, трішки далі поправимо. Провіряємо, ферму виставляємо два, і не самий низький, не самий високий, щоб не сильно нам зацвітняло, так скажемо, цвяхи, для монет цього достатньо. Провіряємо інше налаштування. Швидкість 5, виставляємо на 4. Стабільність. Він реагує на ґрунт навіть після відлаштування ґрунта. Зрозуміло, в чому полягає дискомфорт. Навіть якщо ми його перекачаємо, воно нас суттєво не врятує. Хоч кожних 5 хвилин перекачувати. Тобто, на легкій почві чи десь у лісі, навіть якщо чорнозем, це легка почва. Чорний колір. Колір. Чорний, сигнал розмазаний. В самий притул бачимо колір. З прохода підчорняє. Дрібна ціль. Давайте з цієї сторони. Бачить, розмазує, але бачить. Зрозуміли. Тепер відставляємо еквінокс в сторонку, беремо Deus, провіряємо стабільність, вийдемо з налаштувань, він похрипує, навіть я, як бачите, рідко щось проявляється, якщо проявляється, провіряємо сигнал на монету. Дивіться, як VDI утримує. Тобто плюс, що він на доволі великій дистанції, якщо монета дуже глибоко, утримує чітко VDI. І, напевно, це найкращий прибор із всіх, яких я тестив, в цьому ракурсі. Тобто, ви, якщо людину бачите за 3 метри, ви можете її розпізнати. Якщо це вже там 30 метрів, вам вже і важко розпізнати. А цей прибор розпізнає і на 30 метрів, зрозуміли? Але, що стосується чутливості на дрібні цілі, одиночні похрипування,
але не бачить. Тобто, ще раз підтверджую інформацію, що для дрібних цілей краще Еквінокс, для важких ґрунтів краще буде в нас безпосередньо Деус, тому що він там буде стабільний і правильно буде розпізнавати. Є ще доволі багато різних моментів. На телефон фантоми, в морозу не працює. Це і в морозну погоду працює. Але тут і в морозну погоду другий момент. Тут акумулятори всередині, катушку можна там, скажімо так, відморозити їм голову, і вони зіпсуються. А тут тільки вверху акумулятор. Тобто отакі плюси і мінуси. Якщо вам потрібен більш детальний аналіз і підібрати прибор саме під вашу почву, ґрунт, телефонуйте. Телефон в кінці відео чи в коментарях. В будь-який момент набрали, проконсультував, підібрали. І немає приборів з топів, якийсь там дуже поганий, ніякий і тому подібне. Просто потрібно вірно обрати прибор, інструмент під свої ґрунти, під свої задачі. Всім дякую за увагу. Слава Україні!